Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ми повертаємось до нашого ефіру і просто зараз вже представляємо вам нашу гостю. Пані Любов, вітаємо вас. Доброго ранку. Анонсували нашим глядачам, що сьогодні поспілкуємось про грудне вигодовування. Тож, у чому особливість грудного вигодовування, у чому його корисні властивості? Грудне вигодовування, безумовно, є фундаментом та запорукою успішного, гармонійного, фізичного та психічного розвитку дитини. Грудне молоко має оптимальний для кожної дитини склад. І в кожен період росту і розвитку відповідає потребам саме вашої дитини. Якщо на вулиці спека, як, наприклад, зараз, так, грудне молоко містить більше води. Якщо в дитини ріжуться зубки, грудне молоко містить велику кількість кальцію та фосфору. Якщо дитина захворіла, в грудному молоці будуть переважати клітини імунної відповіді, макрофаги, а також лізоцим. Якщо ми говоримо про те, що грудне молоко є абсолютно корисним, чому? Тому що це те, що задумала природа. Базова така потреба першого року життя – це сформувати у дитини довіру для того, щоб вона пізнавала світ. І я вас запевняю, якщо в вашому оточенні є людина, яка абсолютно всім не довіряє, все перевіряє до найменших дрібниць, то грудним молоком її не годували, це є абсолютно точно. Ну, це дійсно така особливість. А ось щодо того, яку корисну властивість грудне вигодовування має на маму, вплив який? Тому що для дитини, ви вже сказали, що це абсолютно необхідна речовина, а ось що воно приносить для мами? В першу чергу, грудне вигодовування – це профілактика розладів настрою після пологів. В першу чергу, після пологової депресії, про яку ми вже говорили, та тривожних розладів. Чому? Тому що гормони, які відповідають за лактацію, вони викликають у мами відчуття спокою, задоволення. І такі мами, вони більш стійкі до хронічного недосипання, яке є абсолютно у кожної матусі протягом різного часу, тому що всі дітки різні, та такі мами легше переносять побутові негаразди. Своєрідний антидепресант. Природній антидепресант, все вірно. Крім цього, хочеться сказати, що мами, які годують грудьми, вони швидше налагоджують контакт з дитиною і починають краще розуміти її потреби, тому що грудне вигодовування є своєрідним таким стимулятором, своєрідним продовженням життя, що коли дитина жила у мами в животику. Жінка, яка годує грудьми, вона може собою гордитися, тому що вона не лише виконала жіночу місію на родила дитину, але й вона виконала материнську місію, так сказати, забезпечила дитину абсолютно всім тим найкращим, що зазначила природа. Грудне молоко є оптимальним за температурою, його не потрібно нагрівати або охолоджувати. Грудне молоко завжди поруч з мамою, завжди свіже, його не потрібно готувати або купувати. І тому комфортна ця особливість, вона також є надзвичайно важливою. А ось ви сказали, що може гордитися, пишатися собою жінка, тому що дійсно надає таку важливу речовину для своєї дитини. Але на практиці ми бачимо, що не у кожної мами за будь-яких причин є можливість вигодовувати грудьми дитину. І інколи це не тільки небажання мами, а й просто її неможливість. Як в цій ситуації, що робити в цій ситуації мамі, тому що деякі навпаки замикаються у собі, вважають, що вони не можуть виконати цю місію, не можуть допомогти своїй дитині соціально адаптуватися? Ну, зараз ведеться дуже активна пропаганда грудного вигодовування. В зв'язку з цим відсоток мам, які не хочуть годувати там через якісь свої страхи, наприклад, зіпсувати фігуру, він є менший. І про них ми сьогодні говорити не будемо. Ми акцентуємо свою увагу на тих, хто хоче годувати, але, можливо, в силу здоров'я, стану свого здоров'я або, на жаль, стану здоров'я дитини, годувати дитину не можемо. Компенсувати чимось грудне вигодовування ми можемо, а замінити – ні.
Безпосередньо зараз активні пропагандисти грудного вигодовування, вони, на жаль, породжують у таких матерів відчуття провини. І це, на жаль, заставляє маму залишитися один на один, відчувати те, що я своїй дитині чогось не додала. І навіть я зараз зустрічаю таких мам, дітки яких там пішли в садочок. Мама каже, вона часто хворіє, напевно, це я винна, тому що я не годувала свою дитину грудьми. Але я вже сказала так, що ми можемо компенсувати ті потреби, які має дитина. І грудне вигодовування, безумовно, це фундамент. Але крім цього, є ще багато факторів, багато еквівалентів любові, які може дати любляча матуся своїй дитині. Це і контакт шкіра до шкіри. Ми можемо таких діток частіше брати на ручки, розмовляти. Тому що, знаєте, є ситуації, коли мама годує свою дитину грудьми, а в цей час займається іншими справами. Наприклад, повністю зайнята телефоном. А є мама, яка годує з пляшечки свою дитину, проте повністю її увага зосереджена на цьому. Проте, звичайно, абсолютно кожен адекватний лікар, абсолютно кожна адекватна мама, вона за грудне вигодовування. І грудне вигодовування, воно є важливим, ми вже сказали, і для здоров'я жінки, і для здоров'я дитини, і для її розвитку. І, безумовно, це потрібно підтримувати і цінити. А от для розвитку дитини, який вплив має грудне молоко мамине? 9 місяців дитина харчується через пуповину. І грудне вигодовування є своєрідним цим ланцюжком продовження, коли дитина вже сепарувалася фізично від мами, але вона ще знаходиться поруч з мамою. Грудне вигодовування – це не лише харчування, це порція любові, уваги, турботи, спокою, які відчуває дитина, коли вона їсть. І психологи зазначають, що дітки, які на грудному вигодовуванні були до певного віку, вони більш стійкі до стресів, вони менше хворіють, вони мають ближчий контакт з батьками, і підлітковий вік у них проходить набагато легше. Є ще дослідження, хоча їх дуже мало, що дітки, які знаходилися на грудному вигодовуванні, вони мають вищий рівень IQ. Хоча сказати, що якщо ти будеш годувати свою дитину грудьми, і вона буде розумною, то це, звичайно, не так. Тому що є дуже багато ще факторів, крім грудного вигодовування, які впливають на це. І, безумовно, сам рефлекс смоктання. Це, як я вже сказала, не лише їжа, це активний розвиток головного мозку. Це переживання і тілесного, і духовного, так сказати, комфорту з мамою. Тому, безумовно, необхідно бути підготовленим не лише до материнства, але і до грудного вигодовування. І по можливості активно запрошувати консультантів, якщо у мами виникають з цим проблеми. Пані Любов, ви тільки що зазначили, що грудне вигодовування – це не тільки грудне молоко. Це контакт дитини з мамою, це обов'язково якісь інші психологічні фактори. Ось якщо у мами за якихось певних причин об'єктивних не виходить вигодувати дитину грудьми, як вона може виправити цю ситуацію? Ось ви сказали, що можна тримати тілесний контакт. Що ще можна зробити для того, щоб у мами потім не було почуття провини, що вона щось не додала своїй дитині? В першу чергу, якщо мама повністю зосереджена на своїй сім'ї і, безумовно, на своїй дитині, то вона є найкращою мамою в даній ситуації, незалежно від того, годує вона грудьми чи ні. Тому що я вже сказала, що грудне вигодовування – це лише успішний початок. Така мама, вона повинна частіше брати дитинку на руки. Така мама, вона повинна в першу чергу розуміти, що, можливо, її вини в тому, що грудне вигодовування є не настільки успішним, як вона хотіла, немає, тому що комплекси, відчуття провини відчувають не лише ті матері, які зовсім не годували, а ті, які годували мало, які, можливо, догодовували дитину сумішами. Тому, звичайно, необхідно повністю зосереджувати увагу на дитині. І я думаю, що ми всі знаємо таку фразу, да, що дитина відчуває настрій мами. Я вам хочу сказати, що як мама вже так, що дитина відчуває настрій мами, навіть коли вже період грудного вигодовування пройшов. Тому що поки не відбувається така сепарація дитини, і поки вона не асоціює себе як я, а це приблизно там 2,5 рочки, 3, дитина повністю ловить абсолютно всі ваші відчуття. Тому головне акцентувати свої враження на хорошому. Якщо ви відчуваєте якісь негативи, то
запитайте себе, що не так. Можливо, ви втомилися, поділіться цим зі своєю сім'єю. І тоді обов'язково ваше виховання і ваше материнство буде приносити вам лише радість. Якщо грудне вигодовування має властивості для мами такого своєрідного природнього антидепресанту, то що робити мамам, у яких не вдається вигодовувати дитину грудьми? Немає ні антидепресанту, ще й депресія з почуттям провини виявляється. Що робити в цій ситуації? Можливо, як допомогти собі не впасти у депресію, не впасти у відчай? Основне таке – це намагатися спати зі своєю дитиною. Тому що досить часто початок оцих розладів настрою будується на тому, що мама виснажена. І це є таким основним фактором. Ну і, звичайно, було б дуже добре мати помічницю, яка б допомагала з хатніми справами. У цьому може допомогти тато. У цьому може допомогти, безумовно, тато, але не завжди є така можливість. Тому на перших порах і для того, щоб грудне вигодовування було ефективним, мама повинна відпочивати, мама повинна гарно харчуватися, мама повинна бути забезпечена чистотою, підтримкою і, безумовно, любов'ю. Тобто, якщо мама знаходиться у зоні комфорту, їй добре і вона відчуває себе дійсно гарно, то це вже запорука того, що в неї є один плюсик до давання того, що в неї буде вгодовані грудьми, що вона зможе годувати дитину. Це нам говорить про те, що такій мамі їй буде легше налагодити лактацію, тому що, на жаль, особливо коли це перша вагітність, коли це перша дитина, ми просто не володіємо тією кількістю інформації. Я вам хочу сказати, що навіть коли я лікар, але коли я стикнулася з питаннями грудного вигодовування особисто, то я зрозуміла, що я про це зовсім нічого не знаю. Тому, безумовно, вести просвітницьку роботу, вона ведеться зараз, на щастя, в наших пологових будинках, дуже важливо. Проте хотілося б, щоб цю таку роботу просвітницьку проводили і після того, коли вже мама прийде з дитиною додому, щоб медсестри патронажні, вони все ж таки допомагали мамі, тому що досить часто буває така ситуація, коли є якась кількість молока, але мама вважає, що його не вистачає, вона не розуміє, дитина голодна, чи в неї болить животик. Тобто, отаку диференціальну діагностику, щоб все-таки медичні працівники, вони мамам надавали. Тобто, до грудного вигодовування необхідно готуватися заздалегідь і не потрібно соромитись, питати якихось порад у спеціаліста. Не потрібно абсолютно соромитися, не потрібно говорити про свої страхи, не потрібно говорити про те, що у вас не виходить, можливо, правильно прикласти дитину. І я вам хочу сказати, що від дитини також дуже багато залежить, тому що є діти, які категорично оцей рефлекс свій смоктання, вони його розвивати не хочуть і не бажають. І це також є проблемою, тому що мама намагається з допомогою молокоотсоса стіжувати молоко, кормити дитину з пляшечки. Але при такому вигодованні молока стає все менше і менше. Тому тут, звичайно, якихось таких от ситуацій, ця тема, вона така дуже делікатна і дуже індивідуальна. Тому ми закликаємо кожну жінку максимально забезпечити себе в першу чергу інформацією, позитивним досвідом. Це саме головне. Тому що, знаєте, коли виходиш на вулицю і кажуть сусіди, ой, в тебе мама годувала, не годувала, і ти не зможеш. Це не завжди так. Це не завжди так, тому залучайтеся підтримкою своїх близьких, рідних, і вас обов'язково вийде. Дякую вам, пані Любов, за, як завжди, корисну інформацію. До наступних зустрічей у наступних наших ефірах.